Шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини і очерету, і буде там велика дорога, і путь, та назветься святою, і не ходитиме день нечистий, навіть засвідчені на ній не замикають, не будуть там лева, і хижі звірі не ступлять на неї, і не буде їх там, а будуть ходити по ній спасені, визвані Господом, і повинці прийде співом, і з радісним співом, і радість вічна буде на їхньому головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а не дуги скорботи, зітхання зникнуть. Пророцтво Ісаї читання. Так говорить Господь, всі спраглі йдіть до води, навіть із вищі не майте срібла, йдіть купуйте, їжте, пийте, ідіть купуйте від срібла, від скати, вино і молоко. Навіщо бути в третє сідло на те, що не є хлібом, і праці ваш на те, що не насичує? Послухайте мене уважно, споживайте доброго, і нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть вухо ваше, прийдіть до мене, послухайте, хай житиме душа ваша, і дам вас завіт вічний, незмінні милості, обіцяні Давиду. Ось я дав його свідком для народів, важливим останком людей. Ось ти покличеш народ, якого ти знав, і люди, які тебе не знали, поспішатиме до тебе ради Господа Бога твого і ради Святого Ізраїлого, бо він послав тебе. Шукайте Господа, поки можна знати його, кличте його, поки він близько. Нехай получить нечистий путь свою і беззаконних помисли свої, і нехай навернеться до Господа, і він помилує його. І до Бога нашого, бо він милостивий, мої думки не ваші думки, і ваші путі не мої путі, говорить Господь. Але як небо вище землі, так і путі ми вищі за путі ваші, і думки ми вищі за думки ваші. Як дощ і сніг падають з неба, і назад не повертаються, але напоїть землю, щоб вона вродила, і вирощувала, та давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Так само й слово моє, що виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але чинить те, що я хочу, і звершує те, для чого я послав його. Отже, ви вийдете з ними і будете впроваджені з миром, гори, пагорби будуть співати перед вами пісню, і всі дерева полі рукопислатимуть вам. Замість терня виросте кипаріс, і замість кропиви виросте мир. І це буде слава Господню на знамення вічне, яке ніколи не буде знищено. Пророцтво Ісаї читання. Так говорить Господь, ви в радості будучи нить черпати воду з джерел спасіння, і в той день промовити, прославляйте Господа, закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться радості жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїль. Премудріть, роки настретіть, Господь посвідченням і спасителем, кого боюся. Господь посвідченням і спасителем моєго, кого боюся. Господь захисник життя мого, пострашуся. Господь посвідченням моє, спасителем моєго, кого боюся. Господь, просвідчення моє, спасительний головоюся. Премудрість. У Коринфян, першого послання з великого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Братя, не
хочу, щоб ви не знали, що ці наші всі були під хмари, всі пройшли скрізь море, і всі хрестилися в Моїсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного рядучого каменя, камінь же був Христос. Алілуя, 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 алілуя. Можна виступити в Євангелії. Мир усім Україні твоєму. Від Марка в Євангелії читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус з Назарета Галилейського і хрестився від Йоанна в Йордані. І коли виходив з води, завжди побачив його небеса, що розкривалися, і духа, який, мов голос, сходив на нього, і голос був з небес. Ти син мій улюблений, якого моє благовоління. Слава тобі, Господи! Господи, помилуй! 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 Господи, і сходженням Великого Духа Господу помолимо. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Наш повержений, всякий намір Його спрямований проти нас, знищений Господу помолимо. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Щоб учинив нас достойними обіцяних благ Господу помолимо. Господи, помилуй! Божності Господу помолимо, щоб слава Господу, коли Йорданське жити водиці, Господу помолимо, щоб вонася дара святи вийшли ріки встала на зцілення душі, тіла на всяку особливу користь, Господу помолимо, щоб вонася привела до життя вічною, Господу помолимо, щоб стала вона на відігнання всякої напасті ворогів видимих і невидимих, Господу помолимо. Господи, помилуй! За тих, що черпають мерзі на розкачення домів, Господу помолимо. Господи, помилуй! Щоб споживання вони цієї невидимим явленням Святого Духа сподобатися нам, повнитися скачення, Господу помолимо. Господи, помилуй! Щоб Господь Бог показав нас синами і спадкоємцями царства свого через споживання цієї води і окроплення неї, Господу помолимо. Господи, помилуй! Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Корни нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй! Славу владичу нашу, Богородицю Преснодіву Марію з усіма святими помянувши, самі за один одного все життя наше Христу, Богові відтому. Господи, ноші всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віки. Господи, ти гліва твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно співати чудеса твої. Великий ти, Господи, дивні діла твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно співати чудеса твої. Великий ти, Господи, дивні діла твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно співати чудеса твої. Сам чоловік в царю прийди, і нині через сходження Святого Духа, і освіти воду цю. Сам чоловік в царю прийди, і нині через сходження Святого Твоєго Духа, і освіти воду цю. Сам чоловік в царю прийди, і нині через сходження Святого Твоєго Духа, освіти воду цю. І дай благодать визвану власної нерданки, жени
джерелом нетхіння, даром освячений від Божих гріхів, усілення недуг, знищення демонів неприступної для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали її. На очищення душі тіл, на зцілення пристрасті, на зв'язання довіри, на всяку користь, бо ти, Бог наш, який водою духом оновив застарілу і грішну нашу природу, ти, Бог наш, що за ноги гріха подобив, ти, Бог наш, що за морем звільнив через Мойсеєві рітві від рабства фараона, бо ти, Бог наш, що розбив камінь у пустелі, потекли води і потоки, наводнилися і спраглих людей твоїх ти, напоїв, ти, Бог наш, що водою і вогнем через сіллю відвернув Ізраїля від спокуси Валаової. Сам нині, владика святи, воду цю духом твоїм святим. Сам і нині, владика святи, воду цю духом твоїм святим. Сам і нині, владика святи, воду цю духом твоїм святим. Мир усім. Голови ваші вкладіть перед Господом. Тобі, Господи. Прихили вуха твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хрестилися з волів і освятив води, благослови всіх нас, що схиленням голови твоєї виявляєм, а покірність тобі, сподоби нас повнитися свячення твого через споживання водиці, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо ти є все свячення наше тобі. Слава, силаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Осталось 50% заряду батареї. І трейсилилося поклоніння, отівки Бога зазвичай про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубів, повісти глава ствердження, явися ти, Христе Боже, і світ просвітив слава тобі. Йордані, хрестився ти, Господи, і трайне велике поклоніння, очинці Бога засвідчив про тебе, улюблений тебе синами минуючи, і дух вигляді голубинів, повісти слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слава тобі. Йордані, хрестився ти, Господи, ізраїльшнилися поклоніння, оцінки Бога засвідчив про тебе, улюблений синами минуючи, і дух у вигляді голубинів, повісти слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слава тобі. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чистішу від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що безсміння Бога слова породила, Чуючи боронуючи тебе величає. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Істинний Бог наш, що в Йордані від Іоанна згодом хреститися ради нашого спасіння молитви при чистої своїй матері, святих славників, зихвальних апостолів, преподобників, богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо він благий і чоловіка любить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа, амінь. Дорогі брати і сестри, вітаємо вас святом сьогодні, хрещення, водосвяття, і сьогодні Господь явився нам в трьох іпостасях. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ми з вами познали в цей день і Бога Сина, і Бога Духа Святого, і дух, голос з неба Отця був, що це є син мій. Да? Но ми знаємо, що ми так само є синами Божими. Тільки різниця в тому, що Христос є по природі син Божий. Він
є як знаєте, сонечко і проміння. Це одне те саме, але не одне те саме. Як море і волна. Це одне те саме, але не зовсім. Так і Бог Отець, і Бог Син. Ну, ми з вами по благодаті теж є синами Божими. По благодаті. Бо Бог, виявляється, нас полюбив. Любить своє творіння. Людину любить. Але ми можемо прийняти цю любов, а можемо не прийняти цю любов. Ми з вами віруючі люди, тому і приймаємо цю любов. Не відкидаємо любові Божої, а приймаємо цю любов Божу. І тому ми є справді синами і доньками Божими. Но по благодаті, по милосердю, по благодаті, з любові. Це дуже важливо розуміти, що з любові ми так само є синами і доньками Божими. Тому ми сьогодні приходимо на Йордан. І знаєте, ніхто не обіцяє, знаєте, що, знаєте, там, як той пісні, що і сказка стане билью. Знаєте, ми знаємо, що наш шлях Христовий, важкий шлях. Дуже добре, що хтось там з влади так само розуміє, що знаєте, вони не щось обіцяють, знаєте, обіцяють сказку зробити білью, а щось роблять. І тут, мабуть, є і, да, Максим Васильович, який намагається завжди бути з нами. Там є, там підтримує нас там. Да. Вітаю вас всіх зі святом. Сьогодні кажуть, Христос охрестився в річці Йордані. Там кожен нехай підходить до Христа і Пойдет? По учению.